Зараз до нашого ефіру долучається Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Пане Умланд, я вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рішення Німеччини посилити військову підтримку України? Берлін оголосив новий пакет підтримки. Обсяг допомоги сягне 5,4 мільярда євро до кінця 2023 року. У 2022 році було 2 мільярди євро. Ці кошти мають спрямувати насамперед на військову допомогу Україні. Наскільки вагомо є ця підтримка і чи одностайний уряд і влада у таких питаннях? Це дійсно такий випадок, що можна сказати, що це неочікувано, тому що півтора років тому не можна було очікувати, що Німеччина настільки буде, ну, звісно, в воєнному напрямку активним, тому що раніше була інша зовнішньополітична філософія, яка говорила про те, що Німеччина не може підтримувати якісь країни, які знаходяться в конфлікті, в військовому конфлікті. А зараз Німеччина стає другою вже країною, що стосується обсягу військової підтримки для України після Сполучених Штатів. Ну і це можна тут тільки бути радим, що нарешті це сталося. Було б, звичайно, б краще, якщо б це вже сталося в колишньому році. Ну, а якщо говорити про статус нинішньої військової підтримки Німеччиною України, а зокрема в контексті надання танків та іншої воєнної допомоги, який її статус зараз? Ну, просто зараз майже кожен місяць якась нова інформація про нове рішення. Тут це, мабуть, теж так трохи нестабільно іде цей розвиток, тому що, як ви сказали, от, в попередньому своєму відео, що Німеччина має сама свої проблеми зі своєю армією і багато років, можна казати, десятиліття. Ну, ці військові питання, вони були в Німеччині не першими. І сьогодні сама Німеччина не має сильної армії, вона має, як це не дивно, сильну, потужну військову, воєнну індустрію. І Німеччина експортує багато видів зброї, але сама Німеччина, як це би дивно не було, не має хорошу армію, і зараз тому і вона не може так підтримувати Україну, як би хотілося, і там шукають різні способи, якісь там, щоб тим не менш якусь техніку передати. І тим не менше, канцлер Шольц заявив, що Німеччина зробить внесок у гарантії безпеки для України. А як це може працювати на практиці? Про який внесок? Можливо, про які конкретні кроки йдеться? Да, це зараз така дискусія перед натовським самітом в Вільнюсі, яка йде в різних європейських країнах, і вже зрозуміло, що швидкий вступ України в НАТО не буде. Чому? Тому що це означало б в сьогоднішній ситуації, що НАТО б вступило б офіційно в цю війну, і тоді б німецькі солдати, скажімо, повинні було б воювати. І, ну, сьогодні німецький уряд і інші уряди країн НАТО, вони вони це не можуть таке вирішити. Тому зараз іде дискусія, а що зробити на цей перехідний період між сьогодні і майбутнім вступом України в НАТО. І
Ну і ось там говорять про ці гарантії безпеки, але там, ну, справа в тому, які це будуть, як це буде формульовано, що якісь гарантії будуть, але які саме, в цьому велике питання. Угу. А більшість німців виступають проти надання Україні винищувачів. Це дані опитування ARD Deutschlandtrend. А проти висловилося понад 64% людей. А як взагалі змінилася громадська думка у Німеччині протягом останніх місяців, от, зокрема, щодо відправки важкої зброї, і як це впливає на дії влади? Чи враховує влада суспільну позицію? Ну, на щастя, поки що взагалі це питання для Німеччини немає, тому що у Німеччини немає літаків, які зараз потрібні Україні, тому це якби опитування, воно стосується таку теоретичну тему, яку зараз просто для Німеччини не актуальна. В майбутньому це може змінитися, але я думаю, поки що на пару років, я думаю, там скоріше буде. Там йдеться про ці F-16 або, мабуть, ще інші якісь західні винищувачі, але не про німецькі літаки. Зараз змінилась трохи ситуація така, що в останньому році, скоріше, більшість німців були за більш активну військову підтримку в Німеччині для України, а зараз все ж багато людей, вони бояться, що це перетворюється в Третю світову війну, і тому ми маємо зараз таку ситуацію в суспільної думки. Але зараз, на щастя, уряд вже трохи інший, він зараз більш активний, він, мабуть, зараз більш веде, якби, суспільство. Раніше це було навпаки. В будь-якому випадку, як я вже казав, для Німеччини поки що це питання про літаків не стало актуальним. Пане Умланд, я вам дуже дякую за ваш коментар і за той час, який ви нам приділили за цю розмову. Це Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Дякую. Дякую вам.